глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Вже понад 8 місяців російські окупанти намагаються закінчити ремонт зруйнованої частини Кримського мосту. У мережі жартують, що місто готує до візиту Хімарс перед контрнаступом ЗСУ. Сьогодні вранці о 10-й годині пролунали вибухи на плавучих кранах, після чого пішла тріщина по 4 нових опорах. Небо підняли пожежну авіацію Іла-76, здійснив 3 скиди води на кран та частину мосту. Блокада Криму почалася. Потяги скасували на невизначений час. Пошкодження залізничного полотна наразі невідомі. Російські інженери заявляють, що місто довго не простоїть. Вибухи та останні землетруси в Туреччині наробили і для нього біди. Останні диверсії в Криму все частіше роблять акцент саме на кримський міст. Американський генерал упевнений, що результат української контрнаступальної операції вже невідворотній. Він призведе до звільнення Криму до літа 2023 року. Український контрнаступ уже досяг незворотнього імпульсу, тому звільнення Криму неминуче. Про це колишній командувач Сухопутних сил США в Європі генерал-лейтенант Бен Годжес заявив інтерв'ю Радіо Свобода. Він звернув увагу на те, що контрнаступ має 2 крила – на Херсонському напрямку і на Східному, які сходяться на підходах до півострова. Подумаємо про український контрнаступ, який розпочався у вересні. Сприймайте це як одну велику операцію, порадив генерал, і тому ліве крило контрнаступу – це операція, що спустилася з Харкова. Зараз вона проходить біля Донецька і рухається на Маріуполь. Інше крило у Херсоні, отже, це праве крило. Так що обидва ці крила сходяться до Криму, усі дороги ведуть до Криму. Бен Годжес вважає, що визволення Маріуполя, на його думку, пройде набагато швидше, ніж захоплення міста російською армією. По-перше, тому що окупанти не мають мотивації стояти за нього на смерть, як це робили українські захисники Маріуполя. По-друге, окупанти рано чи пізно зрозуміють, що опинилися у пастці, бо за спиною у них буде Азовське море. Крім того, можливості російської армії обмежені, у неї стає все менше техніки, а логістична система виснажена. Звичайно, я покладаюся на відкриті джерела, але ми знаємо, що українці перехоплюють усілякі розмови російських солдатів про те, що у них більше немає машин, у них немає деталей, у них немає боєприпасів, наголосив Годжес. Генерал Годжес упевнений, що вхід на півострів пов'язаний із материком лише кількома вузькими дорогами, не стане великою проблемою для Збройних сил України. Підійшовши до Криму, українські війська зможуть застосувати Хімарс та інші системи для високоточних ударів великої дальності, щоб вражати військові цілі. Чорноморський флот захистити їх не зможе, оскільки його кораблі вже зараз ховаються від українських протикорабельних ракет та безпілотників. Коли українські сили почнуть застосовувати високоточну зброю за кожним аеродромом і кожною військово-морською базою в Криму, російські сили стануть дуже вразливими, підкреслив Годжес. Тиск на Росію зростає, українці отримують все більше можливостей, що, до речі, і відбувається: безпілотники, авіація, дальній вогонь та інші засоби. Генерал звернув увагу на те, що окупанти не змогли вберегти Керченський міст від диверсії. Він припускає, що українці намагатимуться зробити його непридатним. На цей момент поповнювати запаси наземним шляхом через Маріуполь росіяни не зможуть, тому російському командуванню доведеться вирішувати, скільки вони готові ще втратити, чи є резерви для продовження боротьби. Тому ми, Захід, продовжуватимемо підтримувати Україну, тоді я буду впевнений, що наступного літа 2023 року Крим буде звільнений, констатував Бен Годжес. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!